Працівники центру комплектування масово скаржаться на тиск з боку держави та просять допомоги в українців. Що насправді сталося? І чому ті, які вчора ще йшли проти народу України, сьогодні благають у нього допомоги? Вітаємо усіх вас, дорогі наші глядачі, адже вода камінь точить, ми про це говоримо в кожному відео. І сьогодні ви побачите, як працівники ТЦК почали плакатися і просити допомоги. В кого б ви думали? Вас, наші глядачі. Тому що зараз на них іде надзвичайно великий тиск. І про це вони вже говорять не тільки в приватних бесідах, а й іноді в публічних. А знаєте, що трапилось? Додивіться відео до кінця, і ви будете шоковані, як завдяки журналістам, завдяки усім вам, які ділилися цими відео, які поширювали вказану інформацію, які ставили лайки, які підтримували незалежні ЗМІ своїми донатами, саме завдяки вам ми перемогли. Але, друзі, не треба розслаблятися, потрібно дотиснути до кінця. Отже, перед початком цього відео, як завжди, лайк, підписка, поширення, щоб люди бачили, як у працівників ТЦК починаються дуже великі проблеми. Отож, бо ми маємо усім їм допомогти. А допомогти, друзі, дуже просто. Треба зайти в нашу закриту групу, скачати заяву про скоєння злочину, і якщо вашими деякими, так сказати, односельчанами чи одномістянами, які є працівниками центру комплектування, коїлись неправомірні дії, звернутися в Державне бюро розслідувань. Нагадуємо, в найближчий час ми також викладемо в нашій закритій телеграм-групі. Знаєте що? Правильно, як ми й обіцяли, заяву до суду, точніше сказати, скаргу про визнання дій ДБР незаконними та зобов'язання їх відкрити кримінальне провадження щодо працівників ТЦК. Тобто спочатку ви подаєте заяву про скоєння злочину в ДБР. Якщо ДБР не відкриває кримінальне провадження протягом однієї доби, і їм також дається одна доба ще плюс вас повідомити, тобто немає інформації через дві доби, ви подаєте скаргу до суду про визнання дій працівників ДБР незаконними та зобов'язання їх нести відповідні відомості у реєстр та розпочати досудове розслідування. Нагадуємо, друзі, в закриту телеграм-групу можуть попасти тільки наші спонсори. Отож, бо поспішайте, адже тільки ті спонсори, які зайшли в групу, будуть бачити тільки ту інформацію, яка буде викладена після їх вступу. Те, що буде викладено до вступу, ви не побачите, що є цілком закономірно. Не може зайти людина, все поскачувати, оскільки інші люди, які вчасно зайшли, а ми місяць розповідали, підключайтесь, не будьте халявщиками, ставайте свідомими, розвивайтесь разом з нами. Ну що ж, вибір за вами. А кому цікаво, щоб зайти в цю закриту телеграм-групу та не пропустити важливих новин, бо повірте, далі буде ще цікавіше, обов'язково тисніть кнопочку «Спонсорство», підключайте будь-який пакет із спонсорів на нашому YouTube-каналі та користуйтесь цікавою та важливою інформацією, в тому числі іншими бонусами, які передбачені для наших спонсорів. А не хочете – вибір за вами, терпіть далі. А ті люди, які розуміють, про що мова, вже давно підключені і вже давно в нашій закритій групі, користуються відповідною інформацією. Так от, друзі, щось сталося з нашими ТЦК. А що сталося? Все дуже і дуже просто. Їх починають перевіряти на доброчесність. Ви взагалі розумієте, що це таке? Так, можливо, деяких будуть просто робити цапами, віддувайлами. Але, друзі, ми про це говорили ще буквально декілька місяців тому, що їх незаконні дії рано чи пізно, якщо ми з вами будемо про це казати, держава буде змушена зупинити. Тому що, друзі, запит суспільства на справедливість, він вже перевершує себе. Отже, друзі, в даному випадку ми усі з вами маємо разом допомогти владі покарати усіх винних, а не тільки цапів від дувайлів, а зробити ми це можемо своїми офіційними заявами та скаргами
до суду про зобов'язання ДБР відкривати проти них кримінальні провадження. Але, друзі, без зловживань правом, а тільки ті, які дійсно порушували права громадян. А якщо у вас є відео про незаконні дії працівників ТЦК, ви можете перейти за посиланням в описі під цим відео, там є наша електронна адреса, офіційна, до речі, і направити туди нам усі відео. Ми їх оглянемо, і якщо вони аутентичні, тобто ніде не були опубліковані до цього, ми, звичайно ж, про них розповімо і покажемо всій Україні. Отож, бо, друзі, підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за цікавими новинами, тому що тільки разом, як ви бачите, ми можемо перемогти не тільки локально, а й на території усієї держави. Зараз, наголошуємо, ми маємо тримати руку на пульсі, як ніколи. Адже зараз у нас усіх є шанс покарати винних працівників ТЦК, які затримували людей, які викрадали людей тощо. Тому не спимо, працюємо далі.